Солотвино – українське селище на кордоні з Румунією. Це місце колись славилося своїми соляними шахтами. Свого часу ці шахти були затоплені. Можливості все відновити немає. Причини банальні – нестача фінансування. Було затоплено до такої степені, що возобновити роботи стало невозможно. Коли ми сюди приїхали, то вже в міністерстві созріло рішення. Треба ліквідувати те, що є. А якщо думати строїти шахту, то це треба по новій. Делать изыскания, смотреть и делать. Проте після прийнятого рішення ліквідацію так і не розпочали. Ба більше, цей процес затягнувся і до сьогодні. А здесь 7 лет я не могу начать ліквідацію. Я не говорю, що виконати якісь роботи. Я не могу начать ліквідацію. Очень тяжелая процедура. Знаем, как делать. Есть люди, есть все. Но ми ніяк не можемо вибити фінансування. 13 квітня на позачерговому засіданні Верховна Рада виділила 5,6 мільйона гривень на коригування проекту ліквідації та екологічної реабілітації території впливу гірничих робіт ДП «Солотвинський солерудник». Тому що проект, який ізготовлений у 2012-2013 году, в цінах 2012 года на сьогоднішній день, ви представляєте, я сьогодні найму кого-то подрядчика виконувати якусь роботу в цінах 2012 года. Що стосується проведення робіт у рамках програми, то про це наразі не йдеться. Фінансування проекту на цей рік передбачає лише утримання підприємства. На виділені кошти планують відкоригувати проект під нормативні акти та фінансові розцінки цього року. Якщо це вдасться зробити, можна буде говорити і про виділення коштів для відновлення соляних шахт. Якщо ми в цьому році пройдемо, а це тяжела, опять же, процедура согласування со всеми этим самым, кроме того, и ТЭО, и проект должны пройти держбудэкспертизу в Киеве. Это тоже тяжелая процедура. Но если мы это сделаем, мы на следующий год в заявке можем уже просить порядка там 30-35 миллионов на выполнение работ. Можем уже объявлять тендера на работы, уже придут какие-то подрядчики, которые выиграют тендера, уже будут выполняться какие-то работы, то есть начнется движение. За словами Солотвинського селищного голови, у відновленні роботи цих шахт зацікавлені навіть у Європейському Союзі. Одночасно хочу сказати, що треба ще набагато-багато більше грошей для вирішення всіх проблем і питань по даному підприємству. І крім того, Європейський Союз вже проводить другий міжнародний грант по Солотвинському солеруднику задля вивчення даної ситуації і виробки тих ліній і програми для уникнення такої ситуації на майбутнє як в Солотні, так і на території Закарпатської області. Кошти на коригування проекту «Ліквідація та екологічна реабілітація території впливу гірничих робіт» ДП «Солотвинський солерудник» були виділені за підтримки народного депутата України Василя Петьовки.